Привіт, презентую вам лот сорочки нічні жіночі бренду Esmara та Disney. Є різних кольорів та з різними візерунками. В лоті 30 одиниць. Вартість лоту 4990 гривень. Матеріал 100% котон. Собівартість 1 одиниці 166 гривень. Розмір від S до L. З розміром S буде 9 одиниць. Розмір M 11 одиниць та L 10 одиниць. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!